5 лютого відбулося перше у цьому році засідання молодіжного активу «Сміле». По обіді у міському будинку культури зібралися президенти шкіл, їх заступники, голови учнівського самоврядування, учасники учнівського парламенту. Усі вони є лідерами активної молоді, тож і думка їхня щодо організації і проведення молодіжних заходів для керівників міста надзвичайно важлива. На жаль, всі ми знаємо, яка зараз ситуація в країні по здоров'ю населення. Слава Богу, закінчився локдаун. Сподіваємося, що скоро закінчиться і карантин. Треба працювати з молоддю. Є певні плани. Сьогодні ми будемо обговорювати заходи, фестивалі, різні акції, які плануються на лютий-березень. Зібрали ми сьогодні дітей не в тій кількості, в якій завжди, до 20 осіб, так як не можна збирати велику кількість. Колектив виявився винятково жіночим, але це аж ніяк не вплинуло на роботу. Обговорення було активним і плідним. У лютому домовились організувати і провести круглий стіл у міському краєзнавчому музеї під назвою «Афганістан болить в душі моїй». Наприкінці лютого, у переддень вшанування Героїв Небесної Сотні у Смілі за участі школярів та студентів, відбудеться акція «Янголи пам'яті». Початок березня очікують насичений, адже карантин, сподіваються, завершиться і буде дозвіл на проведення масових заходів. Тож до свята 8 березня у Смілі планують організувати виставку-конкурс «Для вас, любі матусі і бабусі» та міський фотоконкурс «Сміла навесні». Головна мета – зберегти неповторні моменти. У березні традиційно мають провести і два поетичні конкурси, присвячені 207-й річниці від дня народження великого кобзаря. Думкою лідерів учнівської та студентської молоді щодо організації у Смілі молодіжного дозвілля прийшла цього дня поцікавитися і культорганізатор міського будинку дитячої та юнацької творчості Вікторія Сінаєвська. Врахувавши її, у Смілі обіцяють підготувати відповідний проєкт, який вже цього року подадуть на розгляд Британської ради з надією отримати грант на реалізацію ідеї. Для зручного спілкування і оперативного вирішення усіх молодіжних питань у Viber домовилися створити спільну групу. Мені дуже сподобалась інформація та заходи, які ми будемо проводити. Мене дуже зацікавило ці заходи. Я сподіваюся, що в одному із конкурсів наша школа номер 10 отримає перемогу, інші також. Я бажаю всім успіху. Думаєш, друге півріччя буде більш активним? Так, я думаю, що буде більш активним і що карантин нас більше не зачіпатиме. І ми знову повернемося до роботи.